Яка повинна бути напруга в електричній мережі? Який стандарт в Україні? Що робити, якщо напруга не в нормі? Слава Україні! Ви на каналі технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. І у цьому відеоролику ми разом з вами розберемося, якої якості електроенергії вам зобов'язаний надавати постачальник електроенергії і що ви повинні вимагати при неякісній напрузі, а не витрачати ваші гроші на всілякі стабілізатори напруги та інше обладнання. Тому я рекомендую вам продивитися сьогоднішнє відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. Також прошу вас підтримати український контент лайком та підписатися на наш канал, якщо ви досі не є нашим підписником. Як говорить українське прислів'я, де гурт, там і сила. Ну що, готові? Тоді поїхали. Яка стандартна напруга має бути в звичайній розетці – 220 чи 230 вольт? Яка мінімальна і максимальна напруга повинна бути? Для отримання відповіді на це запитання потрібно знати, хто і як встановлює правила та норми для якісної електроенергії в Україні. І спочатку давайте розберемося, що таке якість електроенергії. А це сукупність властивостей електричної енергії відповідно до встановлених стандартів, які визначають ступінь її придатності для використання. Якість електроенергії – це як якість продуктів, одягу чи будь-якого товару, який ви купуєте в магазинах. Саме так ви повинні сприймати якість електроенергії, а не так, як ще декілька років тому, коли для вирішення електропостачання будинку його власнику потрібно було їздити до обленерго як на роботу або шукати людину для вирішення питання. Що змінилося з 2014 року? Сьогодні взаємовідносини, які виникають у процесі продажу і купівлі електроенергії між постачальниками – та споживачами регулюється правилами роздрібного ринку електричної енергії, затвердженими постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, які затверджені у березні 2018 року. Скорочена назва комісії НКРЕКП. Відповідно до пункту 5.1.2 цих правил, дослівно, оператор системи розподілу зобов'язаний дотримуватись показників якості електропостачання, які характеризують рівень надійності, безперервності електропостачання, комерційної якості надання послуг з розподілу електричної енергії, а також якості показників електричної енергії, перелік та величини, яких затверджено Національною комісією. Крапка. Що це означає звичайною мовою? А цей пункт говорить про те, що енергопостачальна компанія, з якою у вас у будь-якому випадку існує договір, зобов'язана, підкреслюю, зобов'язана постачати вам електроенергію згідно стандарту, який затверджується Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ідемо далі. Що це за стандарт, які його норми? Відповідно до положень пункту 11.4.6 глави 11.4 розділу Кодексу систем розподілу, затвердженого цією ж комісією, параметри якості електроенергії в точках приєднання споживачів в нормальних умовах експлуатації мають відповідати параметрам, визначеним у ДСТУ ІН-50-160-2014, який називається «Характеристики напруги електропостачання в електричних мережах загального призначення». Тут потрібно звернути увагу тих, хто говорить, нічого не міняється. У назві стандарту ДСТУ ІН, ДСТУ – це абревіатура «Державний стандарт України», а літери англійською мовою ІН та цифри – означають, що це гармонізований європейський стандарт. Тобто в Україні діють європейські вимоги та норми до якості електроенергії з 2014 року. Які ці норми? Скільки вольт має бути у розетці квартири або будинку? Стандарт говорить, що номінальна напруга для мереж низької напруги загального призначення має значення на рівні 230 вольт між фазним і нульовим проводом.
Але також в цьому стандарті є національна примітка, що стандартна номінальна напруга для мереж низької напруги загального призначення в Україні, тобто в наших квартирах і будинках, тимчасово має значення 220 вольт. У нормальних робочих умовах, за винятком періодів, під час котрих відбувається переривання напруги, змінення напруги не повинні перевищувати плюс-мінус 10%. Тобто напруга від 198 до 242 вольта є допустимим відхиленням. Частота в мережі, згідно стандарту, має бути 50 Гц плюс-мінус 1%, тобто до 50,5 Гц. Посилання на стандарт ви можете знайти у описі до цього відео. У разі, якщо у вашому будинку фіксуються показники напруги поза допустимими, тобто напруга менше ніж 198 або більше 242 вольта, необхідно з'ясувати, що призводить до неякісного електропостачання. Важливо знати, що постачальник електроенергії відповідає тільки за якість енергії, яка подається до відного електрощита будинку. Якщо причиною неякісного електропостачання є внутрішньобудинкові електричні мережі, то це питання має вирішувати керуюча компанія або ОСББ у багатоквартирному будинку, або власник житла у приватному будинку. Який повинен бути порядок ваших дій, якщо напруга виходить за межі стандарту? В першу чергу, у разі неякісного електропостачання, вам, як споживачу електроенергії, необхідно звернутись до електротехнічної лабораторії з метою перевірки електромережі в будинку або квартирі і для заміру рівня напруги у відному електрощиті. Якщо буде зафіксовано неякісне електропостачання саме на вході у будинок, споживач повинен подати у довільній формі письмову скаргу електростачальній компанії, наприклад, обленерго. Щодо незадовільної якості електричної енергії, це відповідає вимогам пункту 8.2.1 правил роздрібного ринку електричної енергії. Скарга має бути розглянута енергопостачальною компанією протягом 15 днів, а у разі проведення вимірювань енергокомпанією протягом 30 днів. Після цього електророзподільча компанія повинна усунути причину незадовільної якості у строк 30 днів у разі можливості їх усунення оперативними діями персоналу і у строк 180 днів у разі необхідності проведення будівельних робіт або заміни елементів електричної мережі. Якщо електророзподільча компанія відхиляє скаргу, то вона має надати документи, які підтверджують вину споживача, або результати вимірювань протягом не менше 7 діб, що підтверджують дотримання параметрів показників якості електричної енергії. У разі незгоди з результатами розгляду скарги ви можете звернутися до Національної комісії, яка призначить комісію для перевірки постачальника електроенергії. Але я думаю, до цього не дійде, якщо ви будете письмово вести спілкування з обленерго з посиланням на пункти правил та стандартів, які я вам наводив вище. Якщо у вас залишились запитання, перегляньте ще раз уважно наше відео, і я думаю, ці запитання зникнуть. Пишіть у коментарях про свій досвід боротьби з якістю електроенергії. Тільки боротьбою кожної людини на своєму фронті ми зможемо досягти перемоги України у війні з Росією і побудувати вільну, заможну та сильну країну. Все буде Україна, ну от і вся, сподіваюся, корисна для вас інформація. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити подобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів і у соціальних мережах. Залишайтеся підписником нашого каналу, підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого, все буде Україна, па-па!